В Одессу прибыл поезд единения «Трухановская сечь». Прежде всего, участники всеукраинской организации побывали на Куликовом поле, а затем отправились к месту будущего мемориала погибшим бойцам АТО на проспекте Шевченко. Там активисты из 13 областей исполнили гимн Украины, после чего возложили цветы. Представители организации «Трухановская сечь» Одессу посещают не первый раз. Це четверта подорож, четвертий потяг єднання України Труханівська Січ, яку ми організували. Це діти з заходу і сходу разом приїхали на південь. Стільки патріотів, скільки ми зустріли на півдні, ну, не в кожному місті заходу є. В Одесу прибула громадська організація Труханова Січ. Це на виконання указу президента на налагодження міжрегіональних зв'язків. Вони проїхали майже по всьому півдню. Тобто до нас вони приїхали після Миколаєва. І, ну, традиційно в таких заходах для підтримання військово-цивільного співробітництва приймаємо участь і ми, військові моряки.